Привітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на четвер, 13 червня. Отже, сили оборони України пішли в активні контратаки біля Вовчанська і навколо міста, і в самому місті відбуваються бої. Росіяни тим часом переходять до оборони і активно будують оборонні споруди біля Вовчанська. Сьогодні побачимо, як це виглядає. Крім того, росіяни продовжують повільно, але просуватися на багатьох ділянках на Донеччині. Перш за все йде мова про Покровський напрямок, але не тільки про нього. Будемо сьогодні оглядати якраз зону бойових дій саме там. Покровський, Бахмутський, Часовоярський, так, Курахівський напрямки. Усюди є зміни, не завжди для нас позитивні, скажімо так, але загалом наша оборона тримається. Ну і крім того, пекельні бої у Красногорівці тривають, на них окремо сьогодні звернемо увагу. Ллойд Остін, міністр оборони США, назвав втрати росіян на війні, зокрема в ході російського наступу останнього, який все ще триває, і навіть за офіційними даними США ці втрати просто колосальні. Сьогодні почуємо пряму мову якраз очільника Пентагону і почуємо цифри, числа, які він озвучив. Ну а росіяни, аби захистити Керченський міст, притягнули до Криму новітній свій комплекс ППО С-500. Про це говорив Кирило Буданов. І це така собі гарна нова ціль для наших атакамсів. Побачимо, власне кажучи, як спрацює С-500, бо С-400 проти атакамсів виявилися абсолютно безсилими. Ну і за цей день знищено у боях на півдні України відразу ж 5 човнів окупантів. Йде мова, очевидно, про гирло Дніпра. Офіційна інформація від наших військово-морських сил. Глянемо, що там в районі Кринок так само коїться, відбувається на фронті. Я дякую всім нашим глядачам, якраз тим, хто дивиться щодня огляд бойових дій, карту бойових дій на 24-му каналі, за активну участь у зборі, нашому свіжому зборі, який ми вчора успішно закрили для підрозділу БПЛА «Шторм», аеророзвідки, тих, хто ворогу завдає серйозних втрат із повітря. Саме у нас був такий допоміжний збір для взводу якраз наших аеророзвідників, військових, які займаються авіаційними комплексами, і ми вчора успішно закрили цей збір. Дякую за оперативність, за те, що долучаєтеся, донатите. На такий спосіб спільно підтримуємо перемогу і підтримуємо одне одного, зрештою, в цій боротьбі. Величезна подяка від наших військових. Звіт незабаром уже на нашому сайті фонду 24-го каналу. І вкотре я особисто дякую кожному нашому глядачеві, хто донатить і долучається. Ну і нагадую про вподобайки, лайки, коментарі до відео. Все це, як завжди, дуже важливо для нашої роботи, аби нас ставало більше, аби наші огляди потрапляли у поле зору якнайбільшої аудиторії на Ютубі. Ну і ще хочу подякувати представникам наших повітряних сил, Збройних сил України, за те, що дивляться наші випуски. Дивилась реакція, така поки неофіційна, від повітряних сил на те, що вчора я наговорив у нашому випуску. Говорили ми, зокрема, про проблему дуже болісну, яка вже, ну, фактично відома і в інформаційному просторі не вперше з'являється. Це удари російських дронів, «Ланцет» в першу чергу та інші обстріли наших аеродромів, тоді, коли там перебувають наші літаки. І ми вчора показували декілька свіжих відео, які росіяни вивалили у публічний простір. Зрештою, я не буду переказувати, яка реакція від повітряних сил, але дуже добре, що, ну, є вона, що є комунікація. Будемо пробувати краще і, скажімо так, дійсно компетентно комунікувати цю тему безпосередньо з повітряними силами. Проблеми, які в нас виникають, скажімо так, якраз на етапі захисту нашої авіаційної техніки, вони є, їх ніхто не заперечує. І, зрештою, нашою метою, звичайно, було просто цю проблему вкотре підсвітити. Можливо, там на горі, навіть вище, ніж командування повітряних сил, звернуть увагу на цю проблему. І оснащення наших авіабаз, аеродромів буде активніше відбуватися. Буде відбуватися все ж таки і фінансування, і побудова оборонних споруд, ангарів. Ми ж ставимося з величезною пошаною, вдячністю як до наших військових льотчиків, пілотів, так і до всіх наших військових, які задіяні в повітряних силах, в захисті нашого неба. Це насправді має бути еліта нашого війська. Авіація – це завжди еліта, це особливо вибрані, підготовлені фахівці. І, ну, коли ми чуємо деякі тривожні дзвіночки, що переводять людей в інші роди військ, мало там не змінюють кардинально їхню спеціалізацію, скажімо так, не будемо уточнювати, куди переводять, але це відбувається, ну, то серце від цього болить. Коли у нас третій рік війни, ми маємо розвивати авіацію, ми чекаємо F-16, а, ну, людей просто як ресурс використовують
в дуже, скажімо так, ну, умовно кажучи, метафора мікроскопом забивають цвяхи, вона тут абсолютно годиться. І, на жаль, коли ми сміємося з ворога, критикуємо росіян там, чи себе втішаємо, що в росіян ось такі проблеми є хронічні, то це не означає, що такі проблеми відсутні у нашому війську. Вони є і, на жаль, вилазять раз по раз. Тема обстрілів наших аеродромів росіянами, взагалі тема присутності російських розвідувальних дронів в нашому повітряному просторі на глибині в тилу, вона так само відома, вона зрозуміла від того, що ми будемо її замовчувати, що в нас буде цензура, як то в росіян вона панує. Це не означає, що ці проблеми зникнуть. Замовчування – це не вирішення проблеми. Ми ж хочемо, власне, конструктивно працювати над тим, аби ці проблеми у нас меншали, їх ставало менше, і вони вирішувалися. Ще раз величезна подяка усім представникам наших повітряних сил, Збройних сил України, за те, як вони героїчно борються з ворогом у нашому небі. Будемо допомагати, чим можемо. Ну і, власне, я зацитую тут з цього приводу якраз іншого оглядача бойових дій Олександра Коваленка. Він так само опублікував у своєму телеграм-каналі одне з відео, яке ми вчора показували. Я прошу фрагмент цього відео зараз повторити. Це удар по комплексу С-300 в Полтавській області, яке росіяни вчора так само опублікували. І я просто з коментарем Коваленка зацитую, власне кажучи, про цей епізод, що думає він. Пише знищення, він пише російською, я буду по ходу перекладати. Знищення двох пускових установок комплексу С-300 і одної універсальної пересувної вишки із цього ж комплексу, але не російських, а наших. Російські окупанти знищили наші С-300. Комусь зараз може розірвати п'яту точку, мовляв, для чого ти це публікуєш? Невже на ФСБ працюєш? Ну, по-перше, не на ФСБ, а на ГРУ, оскільки специфіка суто воєнна. А по-друге, взагалі включайте елементарно мозок. І це йде мова про Полтавську область. Координати не буду вказувати, ну, та й не варто дійсно. Але це більше 100 кілометрів від нашого кордону із Росією. Звісно, для, наприклад, ракет «Іскандер» це взагалі не відстань, але те, що наведенням цих ударів зайнятий російський розвідувальний БПЛА, це саме те, на що варто звернути увагу. Більше 100 кілометрів від кордону з Росією, Полтавська область, розвідувальний БПЛА спокійно, вільно наводить балістику на комплекс ППО. А ви зараз скажете про те, як треба перекидати ЗРК «Петріот» під Харків і захищати Харків. До речі, на таких відстанях уже цілком може за БПЛА влаштовувати полювання наша легка авіація, наприклад, поршневі Як-52. Ну, ми бачили кадри, як Як-52 працюють на півдні України і полюють за такими якраз російськими дронами розвідувальними. Я не знаю, чи тут Коваленко має рацію, чи можна в Полтавській області спокійно піднімати таку легку авіацію і полювати за Як-52. І чудово, якби такі питання, наприклад, фахово коментували речники повітряних сил, щоб ані там умовний Світан, Коваленко і так далі не заповнювали одноосібно собою ефір і не, ну, умовно кажучи, не висловлювали свою суб'єктивну точку зору, яка часто не є до кінця аж такою експертною. Тут важливо, аби у нас була краща комунікація саме з повітряними силами по таких от делікатних і непростих питаннях. Ну і, власне, згадує Коваленко, що біля Одеси, на Миколаївщині такі яки застосовують, полюють на російські дрони. І далі, власне кажучи, звертає увагу на те, що панують російські ці дрони в багатьох в небі над багатьма нашими регіонами і, на жаль, приносить дуже і дуже багато шкоди. Тут варто тільки, ну, погодитися, бо справді ця проблема, ну, вона широко розповсюджена. Далі рухаємося безпосередньо до карти бойових дій. Я думаю, що тему, власне, ось цю болісну тему ударів по наших аеродромах ми наразі вичерпали, але можливо, що будемо до неї повертатися. А зараз поговоримо якраз про те, що у нас відбувається якраз в районі Липців і в районі Вовченська. Щодо Липців, ми вже вчора казали, що тут є успіхи у наших сил. Вони не відображені наразі на мапі Deep State. Є, напевно, якісь резони в авторів проекту Deep State зараз не малювати тут якихось змін конфігурації лінії бойового зіткнення, адже все ще тривають бої, але від наших військових відомо, що у цих боях за якраз позиції на північ від Липців, в районі вже ближче до села Глибоке, яке тут якраз на лінії бойового зіткнення розташоване і окуповане в районі Лук'янців, є успіхи у наших військ, і ворога вдавалося відтісняти за останні дні, відвоювати
тут позиції, і окупанти переходять до оборонних дій у цьому районі якраз зіткнень. Стосовно самого Вовчанська, то у нас відбулося тут уточнення по лінії бойового зіткнення, і хтось може подумати, що це росіяни на схід від Вовчанська здійснили якийсь величезний прорив, дивіться, так, від Плетенівки, тут на 2 кілометри східніше просунулися. Однак це лише уточнення подій, які раніше відбувалися, ще коли активно ворог пер на Вовчанськ і намагався його обійти зі східного флангу, тобто фактично тут зав'язалися бої у сірій зоні на північний захід від села Тихе, і в ході цих боїв, ну, з'явилися відповідно відеопідтвердження, дані об'єктивного контролю, де саме пролягає лінія бойового зіткнення, тому Deep State і вніс ці зміни на карту. Раніше тут була така невизначена сіра зона, до кінця не було зрозуміло, де саме окупанти тут закріпилися, в цій величезній сірій зоні, кількакілометровій. Тепер уже зрозуміло, приблизно навпіл вона поділилася. І зараз тут і в самому Вовчанську, як раніше вчора ми цитували головкома сирського, ворог загруз у самому Вовчанську, але теж тут уточнення з'явилися, де саме росіяни присутні, а де ні. І от оцей невеличкий острівець, який з'явився на карті, якраз впритул до ріки Вовча, це агрегатний завод, це промислове таке підприємство, промзона. Тут окупанти все ж таки закріпилися. Між ними тут сіра зона, тривають бої, але от окупанти намагаються використати цей агрегатний завод як такий форпост свій, розширити тут зону свого якраз впливу вогневого, закріпитися і, можливо, перетнути річку Вовча. Зараз про це не йдеться, навпаки, йде мова про те, що і в самому Вовчанську, і на схід від Вовчанська в районі Тихого проводять успішні контрудари, контратаки українські війська, і в районі якраз цього ж Тихого йдуть бої за висоти в сірій зоні, для того, аби їх відвоювати і ворога потіснити ще далі до Плетенівки, північніше Вовчанська. Зацитую, власне, як пише про бої за Вовчанськ і навколо нього російський ворожий оглядач Рибар. Це таке чтиво, скажімо так, доволі показове. На Харківському направлінні, пише він, продовжаються ожесточені бої в населеному пункті Волчанськ. На востокі города противник групами до 100 чоловік – до 100 чоловік з вчорашнього утра предпринимав попытки атакувати наші позиції. По атакуючому противнику працювали ТОСами, ну, тобто вогнеметними системами росіяни намагаються відповідати і квадратами накривати ті ділянки, де присутні наші штурмові групи, чому доволі чисельні, по 100 людей, пише він, атакують українці. Це не означає, що це обов'язково відповідає дійсності, але такий опис від ворога, що українці активно атакують і доводиться задіювати вогнеметні системи і всяке важке озброєння, аби зупинити наші контратаки українські. В районі агрегатного заводу тяжелі бої йдуть внутрі адміністративного здання. Це ще раз я звертаю увагу, йде мова вже безпосередньо про саме місто Вовчанськ, от про цей район, який відірваний від загальної, скажімо так, лінії бойового зіткнення, де закріпилися окупанти, промзона, і виявляється, там навіть всередині цієї промзони йдуть активні жорсткі бої за адміністративну будівлю. Ну і пише, що сообщаю, то цьому Рибарю, що противник начал активные действия на востоке Волчанска со стороны населенного пункта Тихое и намерен выбить подразделение ВС России с господствующих высот, чтобы пробить путь к району многоэтажек в центре города. Тобто відбувається така контрударна операція і на сході від Вовчанська, в районі Тихого. І тут насправді росіяни переходять до оборонних дій фактично. Крім того, розуміючи, що зараз ініціативу втрачено, що Вовчанськ взяти повністю не вдасться, окупанти вирішили на північ від міста, тут у нас Вовчанськ закінчується, а це приблизно, кажуть, от події вже розвиваються за в районі Плетенівки, по суті, за 2,5-3 кілометри від Вовчанська, в районі Плетенівки окупанти будують свою оборону вже біля Вовчанська, тобто близько від кордону України і Росії, намагаються закріпитися в майбутньому хоча б там. І от у нас фактично є
Є тут навіть геолокація від Deep State, бачимо, що це східніше Плетенівки, на північ, на північний схід від Вовчанська. Три точки, де виявлено намагання росіян побудувати укріплення, інженерно-фортифікаційні споруди. І ось всюди там видно доволі такі протяжні вже траншеї, які ворог нарив, вони все ще не сформовані в якусь суцільну оборонну лінію. Ясно, що все це відбувається під ударами наших військ. І це приблизно той район, куди наступають зараз наші військові, намагаючись от обійти Вовчанськ зі сходу, відтіснити ворога от у цьому районі, скажімо так, на сході Вовчанська і на північному сході. Тобто ворог готується до того, щоб там перейти в активну таку оборону і мати позиції облаштовані для цього. Відповідно, наші військові це теж розуміють, працюють по таких от групах будівельників, так воєнних росіян, і по їхній техніці FPV-дронами. Ми бачимо якраз Харківщину і роботу 57-ї окремої механізованої бригади, які FPV-дронами знищують різну будівельну і вантажну техніку ворога, яка задіяна в побудові інженерно-фортифікаційних споруд. При тому, ну, бачимо, що росіяни не просто своїх з лопатами солдат кидають там щось будувати в зоні безпосереднього ураження FPV-дронів, артилерії, а прямо стягують навіть важку техніку, ризикуючи нею, і вона горить, вона знищиться нашими FPV-дронами, нашою артилерією, нашими іншими засобами ураження, але при тому поспішає ворог побудувати якнайбільше інженерно-фортифікаційних споруд там на півночі Харківщини, щоб вгристися зубами буквально в нашу землю і організувати там оборону. Ну, от така от ситуація. Це до питання, що ми не встигли до кінця побудувати там інженерно-фортифікаційні споруди якраз у цій зоні кілька кілометрів від кордону, а окупанти роблять це прямо тупо під обстрілами. Тобто їх навіть втрати не обходять, вони з цим ніколи не рахувалися. І от намагаються похабцем зараз будувати, поки бої за Вовчанськ тривають, от собі таку, ну, тилову ближню лінію оборони. Далі рухаємося, друзі, від району Вовчанська до району Куп'янська і Сватового. Тут, в принципі, у нас далі надходять повідомлення про те, що бої точаться і в районі Ягідного, в районі Іванівки, але лінія бойового зіткнення, знову ж таки, по Діпстейту не змінила за останні дні тут аж ніяк. Нагадаю, що російське міністерство війни і вбивства прозвітувало про район Орлянки, зокрема Іванівки. Ну, я так підозрюю, що йде мова про цей виступ, але не впевнений, що це саме про цей район йде мова конкретно. Але поруч десь тут окупанти захопили вигадане село, як вони прозвітували. Село, здається, Тімковка, Тимківка, яке було взагалі адміністративно ліквідоване ще в 1987 році, бо там люди не жили, просто ще в 77-му році 40 з чимось людей там залишалось, а через 10 років село опустіло, спорожніло, і його, ну, просто ліквідували. Але це не заважає російському міністерству війни звітувати про захоплення цього села або освобождення, як вони кажуть, неіснуючого села. Ну, от і вони і зараз повідомляють, що західніше Сватового йдуть бої в районі М'ясожарівки, в районі Андріївки, і по всій лінії, власне, навіть тут південніше, дійсно можемо сказати, що бої зав'язуються. І район Берестового, і по всій лінії річки Чорний Жеребець, вони намагаються то тут, то там атакувати. От Андріївка, М'ясожарівка – це ще південніше, це район Коломийчихи, зокрема, про нього ми теж згадували. Пишуть їхні пропагандисти, що якесь просування в західному напрямку відбувається, але тут йде, очевидно, мова про якісь хіба що сотні метрів і бої за кожну посадку, яка, можливо, навіть з рук в руки переходить. Якогось тут прориву, звичайно, поки що ми не фіксуємо за річку Чорний Жеребець і далі до Осколу. А західний напрямок – це між Жеребцем і Осколом, і ця смуга, яку контролюють зараз наші військові. Ну і далі у нас також в центрі уваги сіверський напрямок, оскільки по мапі Deep State тут з'явилися певні уточнення, і уточнення полягають в тому, що все ж таки ця лінія залізниці на виїмку залишається фактично магістральним напрямком ворожих зусиль прорватися в бік Сіверська. І маємо ми певні зміни і просування ворога якраз в районі цієї залізниці. Як і випадку з Очеретиним на Покровському напрямку і в багатьох інших таких подібних випадках, залізнична колія, насипи біля неї стають для ворога фактично таким коридором просування. Попри те, що вони, звичайно, що втрачають в ході цих штурмів, лісопосадок вздовж залізниці багато штурмової піхоти, але місяць за місяцем ці зусилля, і, скажімо так, встелені тілами лісопосадки, все
ж таки викошуються, ворог їх займає і продовжує тиснути і рухатися метр за метром далі. От ми спостерігаємо таку зміну якраз в районі Виїмки. Тут, ну, бачимо доволі суттєво, десь на кілометр фактично позначили просування ворога в бік Виїмки окупанти. Ну, а тут ми бачимо, що ця залізниця далі йде безпосередньо до Сіверська. Щоправда, там відстань ще доволі таки серйозна, понад 10 кілометрів, і окупанти поки що, ну, рухаються доволі повільно. Сподіваємося, що вдасться їх біля Виїмки тут зупинити. Нагадаю, що раніше ми цього тижня фіксували, зокрема, розгром російських штурмових груп біля Верхньокам'янського. Це ще один напрямок на Сіверськ, але зі сходу. І тут якраз вже автомобільна дорога йде на Сіверськ, по ній теж окупанти намагаються рухатися вперед. Тобто ж такі траси, колії, магістральні дороги, вони для ворога завжди є, ну, умовним вказівником, коридором, де треба активізувати бойові дії, аби сунути разом із технікою в бік якихось ключових міст того чи іншого регіону. Зараз про Донеччину ми, очевидно, говоримо. Ну і далі, хоча біля Виїмки продовжуються українські контратаки, але бачимо, ворог трохи просунувся, а далі рухаємося на Часів Яр. Тут, перш за все, маю сказати, що вчорашня інформація, яку ми все ж таки під знаком питання, але озвучили, про можливе проникнення штурмових груп ворога в мікрорайон Новий, на щастя, не підтвердилося. Ми орієнтувалися на телеграм-канал «Бахмутський демон», який опублікував, і досі відео там це висить, групи російських штурмовиків, які переміщаються там якісь багатоповерхівці біля під'їзду. І було заявлено в тому дописі, що це мікрорайон Новий, що, ну, насправді трохи напружило, тому що мікрорайон Новий, як ми бачимо, він розташований уже за каналом Сіверський Донець-Донбас, в основній частині Часового Яру, в південній частині. Ну і гіпотеза полягала в тому, що окупанти десь тут перейшли цей канал Сіверський Донець-Донбас, ну, наприклад, в частині, де він під землею, в трубах проходить, так? І зуміли десь тут в південній частині закріпитися ще одного мікрорайону, фактично в тил зайти нашим військам, які протидіють ворогу в іншому мікрорайоні, безпосередньо який канал і називається, найскідніший такий мікрорайон міста Часів'яр. Все це не відповідає дійсності, тобто жодних проникнень ворога тут в мікрорайон Новий не було. Якщо ми навіть приглянемося до забудови цього мікрорайону, якщо там в інші шари увімкнути на карті, наприклад, супутниковий шар, ми побачимо, ну, краще це видно, звичайно, на Google-карті, що це садибна забудова. Тут немає висоток, немає багатоповерхівок, багатоквартирних будинків. Відповідно, те відео, очевидно, знято якраз в мікрорайоні Канал, тобто східніше у цьому мікрорайоні, де окупанти, і навіть орієнтуючись на мапу Діпстейт, бачимо, що присутні, і тут продовжуються якраз бої. Ну, тут характерна забудова. Бачимо, квартальна забудова, багатоповерхівками, багатоквартирними будинками. Саме тут і точаться, тут тривають бої за цей мікрорайон. Тобто, по Часовому Яру, в принципі, ситуація така, як ми собі уявляли загалом. Зміщується під тиском ворога лінія оборони до каналу Сіверський Донець-Донбас. Основна частина міста під контролем наших військ. Бої тривають за цей фактично такий форпост, який відрізаний від основної частини міста, віддалений від неї. Це мікрорайон Канал. В Калинівку ворог теж не проникнув з півночі. Ситуація загалом контрольована. В Кліщівці ситуація навіть за останній час покращилась. Тут проведено такі контрміри, дії наших військ, які дозволили звільнити, зачистити від ворога територію, яка колись була селом Кліщівка, і відтіснити ворога в північну частину, центральну північну частину села. Південна частина села – це сіра зона, висоти на захід від Кліщівки, як бачимо, контролюють наші військові. Ось цей район – це ключові висоти, які дозволяють фактично ворога тут стримувати і надавати йому просуватися далі. Ну, а далі до Покровського напрямку рухаємося. Тут у нас, як ми знаємо, ситуація не дуже добра. І деякі військові оглядачі, як Томашовець, взагалі, ну, так би мовити, говорять про тенденції, які можуть ще погіршитися, і тактичні успіхи окупантів можуть перейти в оперативні, якщо не переламати хід подій, не перехопити тут ініціативу і не знищувати ворога ще активніше. Хоча, здавалось би, куди активніше
цифри втрат окупантів щодоби зашкалюють. Тобто тисячу і більше окупантів, 1200-1300 щодоби викошують буквально наші військові на полі бою на всіх сукупно напрямках. І це пікові втрати окупантів фактично за весь час повномасштабного вторгнення. Ну, але бачимо, що і поставлено на карту з боку окупантів багато, і тупо вони намагаються просунутися, прогристи нашу оборону на Покровському напрямку. Йде мова в першу чергу про такі населені пункти, як то Новоолександрівка на північ від Очеретиного, де тривають бої ось у цьому районі за західну частину села Новоолександрівка. Все тому, що звідси найближче до траси Покровськ-Марноград-Костянтинівка. Тому так активно ворог тут суне. Далі окупанти прагнуть вирівняти лінію фронту на південь від Очеретиного, це Новопокровське, і це північна частина полів і лісопосадок від Уманського. Тут у Новопокровському, на жаль, знову було зафіксовано вороже просування за минулу добу. Ну і фактично можемо вже сказати, що більша частина цього села зайнята окупантами. На південних околицях Новопокровського все ще точаться бої, але це, по суті, вже поля, це не село. Село у нас, це тут дві вулиці максимум, от їх окупанти зайняли і зараз намагаються тиснути далі південніше, щоб оцю кишеню між Уманським і Новопокровським закрити. І ну, бачимо, що наразі поступово, повільно, але їм це вдається зробити. Тобто ці кліщі, вони вже видимі на карті, такі щупальця, і вони от будуть пробувати їх стискати і далі рухатися на Новоселівку першу. Окрім цієї ділянки, звертаємо увагу на ділянку в районі Нетайлового і Карлівки, де окупанти зуміли трохи просунутися у північній частині від Карлівського водосховища. Ось цей район вони зайняли і тут закріпилися. Тобто зараз от бої йдуть вже на підступах до самої Карлівки. От, зокрема, оглядач Богдан Мирошников пише, що дуже важкий напрямок Карлівки, він всіх напружує, бо це немаленький район оборони, який 8-9 місяців тому і ще 9 років до того був третьою лінією оборони. Тепер там активні бої, від їх результату дуже багато чого залежить. Навіть писати не хочеться про ті виклики, які постануть перед силами оборони в разі втрати цього району оборони. Район оборони дуже важливий, ми бачимо це і навіть неозброєним оком по цій карті. Ну, по-перше, дві великі водойми, які дозволяють ворога стримувати, по-друге, лінія висот, яка тягнеться от природним чином від Галицинівки, і навіть ще південніше її можна продовжувати тут до Желанного Першого, пагорби, район міста Гірник, але ми зараз про Карлівку, так? І тут, якраз вздовж цих водойм, дуже багато таких важливих висот, пагорбів, які важливо тримати. По них, очевидно, тут основна лінія оборони на Покровському напрямку зараз мала би пролягати. І бачимо, що ворог це теж розуміє, намагається Карлівку продавити. Так само поруч у нас Красногорівка, де просто пекельні абсолютно бої за центральну і північну частину міста. Ситуація тут динамічно змінювалася останнім часом. І бачимо, що зміни по карті у нас виглядають так, що з'явилися уточнення от у цій частині за залізницею на південних околицях Красногорівки, але просування в північну частину не відбулося. Тобто саме в південній частині Красногорівки противник зайняв вулиці Залізнична, Лермонтова, Гоголя і Конституції. Це південно-західна, по суті, частина міста, де відбулися зміни і просування ворога. От не в основну частину Красногорівки, а саме в цій промзоні біля залізниці. І, власне, той же Мирошников пише, що ворог дійшов до околиць міста, фактично перерізавши його на дві частини. Наші попередні контратаки дозволили дещо відтягнути бої за багатоповерхівки в східній частині якраз Красногорівки. Тепер у цьому секторі дуже тяжкі бої, це сіра зона ось. Отут, у східній частині міста, і на північ міста окупант майже не просунувся, але обстановка в Красногорівці дуже складна, і росіяни отут намагаються в тому районі, який ми зараз обмалювали тут на карті,
постійно бити важким озброєнням, знищувати ті будинки багатоповерхові, які там є, для того, аби продовжити свої штурмові дії вже у північну і центральну частину міста, яка все ще залишається під контролем наших військ. От така ситуація у нас по Красногорівці. Ще кілька слів скажемо про Времівський виступ, де теж ситуація за останній час погіршилася, будемо прямо говорити. Ну, зокрема, ворог зайшов на південну частину села Урожайне і просунувся суттєво у Старомайорському. Кількома днями раніше, от відмотаємо карту, як це було, Старомайорське було вже майже окуповане повністю, в Урожайному ворог присутній в південній частині міста від фермерських господарств там рухався. І за останні дні ми бачимо, що присутність окупантів ще збільшилася в північному напрямку. Старомайорське, ну, повністю вже дійсно окуповане. В Урожайному, може, ситуація зараз ще на карті не є до кінця відображеною. Багато військових оглядачів кажуть, що тут було певне непорозуміння, дискоординація, відсутність координації між командирами підрозділів, які тут тримають ділянку фронту. Ну, ймовірно, йде мова про те, що хтось там з позиції вийшов, хтось не зайшов. Зараз ми тут розбиратися до кінця не будемо, але факт той, що, ну, ворогу після багатомісячних спроб тиску вдалося тут трохи продавити нашу оборону. Ну, і принаймні одне село вони зайняли, Урожайне тримається, але як будуть розвиватися тут події, зараз сказати складно, бо ситуація, ну, загалом стала складнішою, погіршилася. Щодо роботи, це вже Запорізька у нас область, можемо сказати, що не змінилася ситуація по плацдармі біля Роботиного, село в сірій зоні, або те, що від нього залишилося, це купи каміння, і на північ від Роботиного, північних його околицях, оборону стійко тримають наші військові. Окупанти пишуть, що ведуть там вогонь з усього, що можна, по тому району, щоб в Роботиному просунутися. Ну, як вони можуть собі забезпечити просування? Лише тотальною вогневою перевагою, вогневим валом, який змусив би наших відкотитися далі північніше. От вони намагаються це втілити зараз у знищеному селі Роботине. Не забуваємо, що поруч Нестерянка, про яку офіційно ніхто нічого не згадує, не говорить, а тут уже клекотять бої доволі таки давно. І, ну, маю я зв'язок з певними підрозділами, які тут тримають оборону, навіть деякі відео бачив. Росіяни просто, ну, жадібно намагаються загарбати усі лісопосадки на північ від Нестерянки, поруч із цією дорогою, яка тут у нас в бік Оріхова якраз прокладена. І бої тут не на жарт абсолютно відбуваються. Застосовують наші військові, аби стримувати ворога, багато FPV-дронів, але активно працює російський РЕБ, дрони і втрачаються, і не всі долітають. Коротше, тут, ну, як джмелі ці дрони літають, і ситуація насправді в полях біля Нестерянки дуже і дуже загострюється. Тут гаряче, може, наступного тижня вже зможемо більш детально з прикладами і ілюстраціями говорити про цей район ведення бойових дій, ну, і просить теж допомогти тут певними засобами РЕБ наші військові, тому, можливо, у нас буде збір для одного з підрозділів, які тут тримають оборону. І ще про південь. З півдня у нас кращі новини. Зокрема, сьогодні якраз речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук заявив про те, що вдалося за добу знищити 5 російських човнів. І це перевищення норми, щодобової нашої норми в 2 рази фактично, а то й більше. Мінус 5 човнів за день у ворога на півдні. Зазвичай 1-2. Щось пішло не так, мабуть. Ну, можна собі уявити, що росіяни якось дуже кучно пливли, самовпевнено, і по них прилетіло влучно, і пішли вони, булькнули на дно усі гуртом. Ймовірно, Плетенчук має на увазі, якщо говорить про південь, лиман Дніпра, тобто Дніпровський лиман або дельту Дніпра, район Херсона, може Голої пристані. Тут район ведення цього епізоду, скажімо так, не уточнено у дописі речника Військово-морських сил України, але сам факт знищення от великої групи росіян, які намагалися десь там плавати в районі нашого Дніпра, це вже добра, дуже добра новина. Будемо чекати на вже дані об'єктивного контролю. Ймовірно, все це було з дрона зафіксовано з повітря і скоро з'явиться у загальному доступі це відео. Ну і також про втрати росіян активно сьогодні говорив і в деталях, з цифрами Ллойд Остін, очільник Пентагону, міністр оборони Сполучених Штатів. У Брюсселі відбувалося
зустріч, так званий «Рамштайн-23», тобто чергова зустріч координаційної групи допомоги, оборонної допомоги, підтримки України, наших партнерів. І відбувся брифінг за участі нашого міністра оборони Умєрова і міністра оборони США Ллойда Остіна. І на цьому брифінгу в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі Остін озвучив, зокрема, втрати росіян в живій силі за все повномасштабне вторгнення від лютого 22-го року, а також втрати росіян по флоту, по кораблях в Чорному морі і втрати техніки за наступ, за в ході нового наступу росіян від вересня минулого року. Тобто від вересня Сполучені Штати вважають, що росіяни перейшли до активних наступальних дій. І от можемо послухати, які цифри, які дані прозвучали від очільника Пентагону на цій прес-конференції. Від початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року щонайменше 350 тисяч російських військових було вбито і поранено. Сили оборони України потопили, знищили і пошкодили 24 російські кораблі у Чорному морі. Від вересня минулого року, коли Кремль почав свій новий наступ, Росія втратила більше 2600 одиниць бойової техніки на полі бою в Україні. Вже ми бачимо, 350 тисяч рахують американці вбитими і пораненими за всю велику війну, скажімо так. Нашого генштабу дані інші, ми там вже 500 000 подолали, очевидно, теж вбитими і пораненими, йде мова про таку арифметику, але все одно це дуже і дуже багато. Тобто ми собі не могли навіть уявити, що до таких колосальних, скажімо, втрат росіяни дійдуть в цій війні, а вони дійшли, це йде мова про незворотні втрати. Тобто важко поранені, яких фактично довести вже до стану боєготовності дуже складно, і вбиті. Як правило, це там 1-3, стандартна формула, як рахують, як поділити от це число, яке Ллойд Остін озвучив, але в випадку росіян може бути і інша пропорція. Як правило, вони своїх поранених вже ж не дуже рятують, і дуже багато з них конають буквально на полі бою, бо дуже низький рівень надання першої медичної допомоги, невідкладної, екстреної. Тому там може бути і 1-2, і хто його знає, яка там насправді пропорція в росіян, Ллойд Остін її не розшифрував. Ну, але по втратах вагнерівців в битві за Бахмут, нещодавно ж велике розслідування вийшло в медіа, то ми розуміємо, що були такі абсолютно пікові моменти, коли росіяни гнали на забій абсолютно всіх, кого могли мобілізувати. І не факт, що ці всі в'язні вагнерівці в ці 350 тисяч увійшли. Деколи от якраз західні наші партнери, там чи британці, чи американці, рахують лише втрати регулярної російської армії, а всіляких там ПВК, ЧВК і інших незрозумілих формувань до кінця вони не зараховують оце загальне число російських втрат. Тому оці, скажімо так, 500 тисяч, які дає наш генштаб, вони, в принципі, можуть бути проінтерпретовані таким чином, що ми рахуємо всіх, західні наші партнери рахують лише регулярну російську армію. Якщо це так, то 350 тисяч, просто колосальні втрати для Росії. І зараз росіяни взагалі вийшли на пік своїх втрат щомісячних, щотижневих, щодобових. І це вже понад 30 тисяч кожного місяця, 39 тисяч за минулий місяць. Просто ударними темпами вони прагнуть покращити цю статистику, яку Ллойд Остін зараз озвучив. 24 російські кораблі ми теж почули, знищені, потоплені, пошкоджені в Чорному морі. І 2600 одиниць бойової техніки на полі бою від вересня минулого року, тобто в ході якраз цього великого російського наступу. Так само це йде мова про танки, бронетехніку різноманітну, дуже і дуже високого рівня втрати. По Криму так само ще у нас є декілька цікавих заяв сьогодні. Кримом ми сьогодні, на жаль, і завершимо. Росіяни, по-перше, заявили сьогодні про навчання біля Севастополя. Розважаєв розказував, що там навчання зі стрільбою проходять. Як правило, такі повідомлення маскують чергову атаку, як правило, успішну українських дронів чи то ракет. Винищення російських систем ППО в Криму продовжується. І росіяни вирішили навіть поставити на кін найновіше
новітнішу свою систему ППО або елементи від неї, від цього комплексу С-500 «Прометей». Про те, що цей новітній російський комплекс, який нібито здатний збивати цілі мало не в космосі на висоті 200 кілометрів, десь там у стратосфері, здатний виявляти їх на великій дальності, знищувати балістичні ракети. Ну, коротше кажучи, це комплекс, який росіяни на серійне виробництво поставили лише в 2021 році. Найновіше, що в них є, наскільки ця вундервафля дійсно має такі техніко-тактичні характеристики, які заявлені, це ще питання, бо навіть С-400 вони дуже хвалили, а ми бачимо, що атакамси щолкають, як орешки ці С-400, перефразовуючи одного бункерного класика. Ну і от тепер С-500 підтягнули до Криму, щоб захистити Керченський міст. Про це сказав Кирило Буданов українським журналістам. Послухаємо, як це було. Що робиться? Ну, посилюється система протиповітряної оборони. Це цілком очевидно і зрозуміло. Найновіше зараз елементи С-500 з'явилися. Це, в принципі, дослідне застосування і буде. Ну, вони вже з'явились там. Ну, ось так, з'явилися, але це елементи, поки що пробують інтегрувати ці елементи. Може, це командний пункт чи якась радіолокаційна станція від цього комплексу С-500, пробують інтегрувати їх росіяни з тією системою, недобитою системою ППО, яка в Криму все ще існує, бо по ній прилітає регулярно, і С-300, С-400 ради собі дати з тим не можуть. Ну і Буданов якраз прокоментував, що мета – захистити Керченський міст. Ми знаємо, що росіяни туди стягнули масу плавзасобів, барж і так далі, вибудовують бар'єри всякі захисні навколо цього мосту. Не допоможе, точно, і С-500 не захистить. Тут тільки іконка зі святою Варварою і молитва від українських ракет, хаймарсів і атакамсів – це єдине, що може врятувати Керченський міст. Можемо послухати якраз ще фрагмент коментарів Кирила Буданова стосовно якраз операції, яка готується навколо Керченського мосту. Керченський міст завжди використовується і використовується. І допоки він є, він буде використовуватись. Те, що паром основні вантажі возяться, так, це правда, але ну, через міст теж проїжджають і особовий склад, перш за все. Вантажі менше, але особовий склад – це основний шлях. Допоки він ще існує. Поки ще існує, Буданов не каже дати і пори року, коли буде знищено цей міст, але бачимо, що особовий склад шурує через цю переправу, через цей міст, а от навіть недавно з'явилося повідомлення, що росіяни повернулися до прогону пального, цистернів із пальним, цистерні з пальним, залізничною частиною цього мосту, ризикують, ну нікуди дітися, паромна переправа пошкоджена, по великих десантних кораблях прилітає, і ну, доводиться хоч якось постачати пальне через Крим на південь України, та й в окупований Крим так само. Ну, коротше кажучи, чекаємо вже нових прильотів по цій переправі, які, зрештою, знищать цей міст. Ну, і про те, що російська ППО страждає в ці дні, то суттєво страждає, пише так само Костянтин Машовець. Він опублікував такий от допис, який є, по суті, такою затравкою, цікавим анонсом до того, що може відбуватися в найближчі дні і тижні. У 31-ї дивізії ППО 4-ї армії ВПС і ППО противника дуже серйозні неприємності. А будуть, швидше за все, ще більші. Обидва її зенітні полки, 12-й і 18-й, зазнали відчутних втрат. І 3-й радіотехнічний теж став щось дуже і дуже погано бачити. Офтальмологи з Збройних сил України вже поспішають на допомогу. Ми останнім часом бачили дуже багато дійсно кадрів винищення російських систем ППО і в Криму, і не тільки. Ось Луганщина, зокрема, де панцер згорів після удару українських хаймерсів. І там фактично весь екіпаж загинув, командир лише важкий 300-й, а ще двоє членів екіпажу відправились на концерт Кобзона. І ну, ми бачимо, що це дійсно системна дуже робота. Зараз ППО є пріоритетною ціллю для нашої далекобійної високоточної зброї, причому винищують все. І антени, всякі там РЛС, різноманітні командні пункти, пускові установки, все, до чого можуть дотягнутися, наші військові знищують. В Криму особливо, але не тільки там, і на території Білгородської області вже почало активніше прилітати, і на сході України. Ну і західні аналітики пишуть, що це так свідомо, Україна виснажує російську систему ППО перед появою F-16 в Україні,
щоб, по-перше, росіяни гірше бачили нашу оновлену авіацію, ну, а по-друге, і F-16 по ній можуть далі активніше працювати, не тільки по ній, а по інших цілях. Ось така картина у нас стосовно якраз протиповітряної оборони ворога. Ми свою протиповітряну оборону підсилюємо зараз. Були добрі новини стосовно Петріотів в останні декілька днів. Сьогодні чекаємо ще більше добрих новин за підсумками Рамштайну і зустрічі Зеленського з Байденом. Стежимо за новинами. Побачимося, друзі, завтра вже в новому огляді карти бойових дій. Наразі дякую за увагу і кажу до зустрічі.